Що ж, дорогі друзі, ми повертаємося до нашої студії. Повертаємося не самі, тому що у нас в студії вже є гості, яких ми раді вам представити. У нас сьогодні флористи, як ми анонсували, це Тетяна Лагоміна та Вікторія Луговенко. Отож, дівчата, дякуємо за те, що завітали. Вітаємо вас сьогодні зранку в нашій студії. І як ми анонсували, як ми казали, що сьогодні продовжуємо огляд весільних букетів та й взагалі букетів, тому що їх можна використовувати на будь-яке свято. Отож, Інусю, я передаю беру ініціативу до себе. Доброго дня, Вікторія. Перед нами букет. Хотілося б, по-перше, дізнатися, якого він стилю. Я вам хочу предоставить букет в вінтажному стилі. Взагалі, поняття вінтаж к нам прийшов від виноділів. Вони... Ще раз для наші винороби. Віна самі дорогі, самі багаті вкусом, вистояні, вони були вінтажними. Вот. Можна сравнити з нашим букетом. Тобто то, що було модно в 50-х, 60-х роках, видержані цвіта, видержаний стиль, він підходить для невест таких от ізящних, дуже уверених в собі. Можна навіть сказати, трошки аристократичних. Так, да. Тобто, должен придерживаться стиль. Стиль должен бути присутствовать в наряді невести, в аксесуарах обязательно. Невеста може себе украсить красивою брошью. Отож, одяг нареченої, усі аксесуари, вони мають бути у вінтажному стилі. Також ми бачимо вінтажний стиль у прикрашенні навіть ніжки букету, я розумію, у нас тут мережево є. Так, і вона не бачить, а наші телеглядачі і я також бачимо, що є там і брошка, так? Тобто прикраси по максимуму. Хотілося б запитати взагалі букет, з чого він скомпонований, з яких саме квітів? Зараз сезон хризантем. Это осенний цветок, да, это сезонный цветочек, в то же время он выдержан в цвете, цвет должен быть не яркий, он должен быть глубокий. Этот букет очень стойкий, то есть невеста в течение дня будет наслаждаться запахом цветовой гаммы. До речі, щодо запаху, я хочу сказати, дуже стійкий такий запах, ніби у парфумі, такий... Квіти дуже добре пахнуть. Мені хотілося б запитати, я не дуже розуміюся на усіх квітах. Кожна квіточка, ну, допустимо, троянди я ще бачу. А що інші квіти? Тут присутствує японська роза Еустома. Це ось ця, що зверху, так? Да, так, зелененька. Зелененька. Сиреневі гірлянди, розочка, кустова роза. Навіть бачу якісь ягодці є. Цвітіння хмеля, так, да, і... Хміль я впізнав. А тобі, Вітю, аби хміль. А ягодки? Мені цікаво, що це за ягодки. Це декор, це ягодки черемши. Тільки я чомусь не бачу. Покажи нашим телеглядачам, де там. Все, такі гарні ягодки. О, тепер бачимо. Ось, дорогі друзі, ви можете побачити. Ну, як бачимо, наповнення кольорами дійсно неймовірне. Ну, і, по-перше, привабливість у тому, що букет виходить немов би за рамки. По-перше, це троянди виходять, дають якусь таку повноту, вихід за рамки цього букету. Ну, і, звичайно ж, хміль, який весь час немов би розвивається. Вінтажний стиль в собі берет внимание на цвет и на форму. Форма букета должна быть не точной, нет четких линий. Это у нас асимметрично. Да, но он даже не асимметричная, она больше неряшливая, она воздушная. Букет оформлен красивой лентой, красивой брошкой, то есть она может присутствовать и в наряде невесты. Як доповнення до наряду. І, до речі, бачимо, що форма букету така, що можна поставити його на стіну, наприклад, і нормально. Так, він устойчиво можна. Це, до речі, дуже така гарна деталь, тому що більшість наречених свій букет їм класти їх ось так, і іноді буває не дуже зручно. Я за такі букети. Отож, хотілося б запитати, наскільки популярний в Миколаєві серед наречених миколаївських ось саме цей букет. Останнє время це входить в моду, тенденція. Невесты хотят пионы, хотят ранункулусы, то есть вот такие вот цветы красивые, массивные. Ми бачимо, що у нас це варіант осіннього вінтажного букету, а можна ж зробити інші сезони – зимовий, весняний, літній, конечно. Підбираючи квіти до сезону. Вінтажний стиль в собі вміщає дуже велику палітру, тому можна поіграти з цвітом. Головне, щоб цвіт був глибокий і не яркий, тобто не було яркого акценту в букеті.
ще ось таке... стислість та аристократичність. Так. Так, у мене, як завжди, меркантильні запитання. Взагалі, середня ціна, наприклад, на ось такий букетик, на його формування, і скільки взагалі має витратити сьогоднішня наречена, скажімо так, якщо захоче такий букет? Ну, зараз сезон, такий букет може стоїти 300-350 гривень, тобто дуже приємлива ціна. Отож, як бачимо, друзі, саме ось такий букет ми представили в вінтажному стилі. Мені особисто подобається. Мені також дуже подобається. Дорогі друзі, як бачите, ось така краса, наш котовітька нюхає прекрасні букети. Ну, а я нагадую для тих, хто щойно долучився до нашої програми, що сьогодні ми спілкуємося із флористами. Ми оговорили вже цей букет від Вікторії Луговенко, а зараз від Тетяни Лагоміної спеціальний букет. Отож, Інусі, передаю тобі. Отож, Тетяно, в мене просто дивовижний букет, він... форми, я можу сказати, навіть незвичайний та екстравагантний. Хотілося б дізнатися, що це за стиль, як він зроблений. Це каскадний букет. Він йде в формі, як би, ізящно це лежаться в формі водопада. Можуть побачити наші телеглядачі. Букетик такой желательно, конечно, для невест, которые не маленькие, не дюймовочки, девочки, которые высокие. Вот, смотрится хорошо на длинном платье, свадебном, красиво. А взагалі, ось цей букет, скажімо так, основний колір який його, щоб підібрати, наприклад, якщо це кольори для весілля, який основний буде колір все ж таки? Рожевий чи... Ну, нету такого. Тобто це просто динаміка так для... Абсолютно. Це може бути красний букет, це може бути ніжний букет. В залежності від стилю самої нареченої, від кольору весілля. Зрозуміло. Взагалі, які квіти входять, і чи це також сезонний букет? Хочу сказати, що особливість цього букету, коли я його перше побачила, я подумала, що тут штучні квіти, тому що хочу також ще показати, ось ця квіточка. Оця. Я подумала, що вона штучна, тому що для мене вона незвична, я її не бачила, ось хочу розпочати з неї, що це за квітка. Це Устома. Це японська роза, та вона ж. З Японії прилетіла до нас красуня. Так, і які ще квіти? Давайте ми пробуємо. Здесь, смотрите, здесь є піони. Вот, розові. Улюблені квіточки. Да, вот это вот, вот такой вот интересный цветочек, похожий на паучка, так как-то. Так, я також хотіла сказати. Это глариоза. Вот это вот, это антуріум. Вот зелененький такой. Боже, такі назви. А, так, дійсно. І роза. Як би там не було, які назви чудернацькі, здавалося б, але найголовніше це те, що вони прекрасно компонуються один з одним. Отож, як взагалі зроблено цей букет, чому він не розлітається зараз, чому він не падає? Так, тобто це і як тримається, якось... тому що, якщо побачите, він просто рівно стоїть, і навіть якщо його трошки отак взяти, потрусити, він все рівно стоїть рівно, його не можна не припідняти, не встити. Я б на вашому місці не давав Інні зараз букет руки, бо вона буде тріпати, дьоргати, рвати. Я тихенько. Але дійсно, він стійкий. Ні, всі цвіточки стійкі, нічого не випаде, нічого не зламається. Тобто, це удобно держати. Його, якщо невеста, невесті треба, допустимо, відбавитися від букетика, вона може його спокійно положити. Взагалі, скажімо так, іще такий момент, як, наприклад, такий букет взагалі використовувати під час традиції всім відомої, це кидання букета своїм подругам? Ну, смотрите, букет достаточно нелегкий, поэтому можно просто форма у него тоже такая, как бы, индивидуальная, поэтому вообще, как бы, кто заказывает каскадный букет, сразу мы советуем, мы предлагаем делать букет-дублер. Почему? Потому что все-таки букет-дублер намного проще бросить, как бы, там... Хотелось бы запитати за букет-дублер. Він буде такий самий, тільки маленький, чи, можливо, його необхідно зробити якимось елементом? Ні, він може бути просто не великий каскад, а може бути маленькою капелькою. Ну, цвіти можуть бути навіть не такі, просто якісь елементи, він буде просто похож, дуже похож, да, на такий от. Зрозуміло. Ну, а взагалі, ми сказали так, для наречених, скажімо так, високих, красивих, що, ну, наречені, звичайно, що всі красиві, це треба відразу помітити і цей момент. Але, взагалі, як, наскільки популярний цей букет серед наречених в Миколаєві? Очень популярный. Да, особенно, да, вот последний как-то был период, нет, все хотели круглое. Сейчас возвращаемся к каскадам. Вообще каскадные букеты, это с 19 века.
Ну, к нам вони прийшли достатньо недавно. До нас вони йшли довго. Важкий путь видався у цього букету. Ну і, звичайно ж, ми відразу говорили про те, що можливі будь-які кольори. Хотілося б запитати, які найчастіше кольори зараз у сезон осінь 2015 замовляють? Ніжні цвіта. Кремові, білі, ніжно-розові. Вот что-то такое. Ну, иногда с элементами какого-то там яркого синего, что-то такое, чтобы... Кольоровый взрыв. Контраст, да. А взагалі, які квіти є найпопулярнішими на цей сезон? Ну, очень популярные пионы, ранункулусы. То есть, вот что-то хотят все равно, невесты хотят какую-то экзотику. Тож екзотичні в нас наречені на Миколаївщині. І, звичайно ж, традиційне питання від мене, як я вже і говорив. Цей букет скільки потягнуть по сумі? Ціна такого букета 600 гривень. Ось так, друзі, бачите, від 300, так за екзотику треба доплачувати. І дійсно, тобто ось такий, більшим його можна зробити, або ж меншим ми з'ясували, що можна. Можна зробити дуже длинний каскад, він може бути прямо до пола. Вот, можно сделать маленькую капельку, то есть это будет, это идет как бы небольшой каскад, а капелька это будет вот как полбукетика. И он может подойти навіть не дуже високим нареченим, для тих, хто невеликого зросту, як я, можна зробити невеличку крапельку і також буде каскад. Іноді тобі цей прямо вже в ноги можна. Отож, друзі, ми нагадуємо, що сьогодні до нас завітали флористи. У нас була Тетяна Лагоміна та Вікторія Луговенко. Сьогодні говорили про весільні букети, які, скажімо так, популярні зараз в Миколаєві і які замовляють наречені в сезон осінь 2015, весільний сезон цього року. Ну і, звичайно ж, дякуємо вам, дівчата, за те, що завітали, тому що неймовірні квіти. Бажаємо вам наснаги, побільше вільного часу для того, щоб вигадувати якісь нові букети, нові композиції. Ну і, звичайно ж, вдячних наречених, які будуть завжди з посмішкою та вдячністю повертатися до вас і казати дякуємо за те, що ви зробили мені свято прекрасним завдяки цьому букету. Дякуємо вам, дівчата.